Вітаю всіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. З 1 травня ціна на газ знизиться на 300 гривень. Про це сьогодні на засіданні уряду сказав прем'єр-міністр Володимир Гройсман. На попередньому засіданні він поставив ультиматум голові «Нафтогазу» Андрію Коболєву знизити ціну на газ або запропонує уряду звільнити голову управління енергетичної компанії. В понеділок НАК «Нафтогаз України» заявив, що «Нафтогаз» мене почув. Вони зменшують з 1 травня на 300 гривень ціну на 1000 кубів. Я думаю, що це не останнє зниження. Ринки показують зниження. І будемо далі ми дивитись на те, як відкрита «Нафтогаз» буде діяти по відношенню до українських громадян. Торік у жовтні уряд підвищив ціну на газ для населення більш як на 20% до 8,5 тисяч гривень за 1000 кубометрів. Так виконував зобов'язання перед Міжнародним валютним фондом, встановлював ринкові ціни для всіх споживачів. За зиму ціни на газ та нафту на ринку знизилися, а 22 квітня в «Нафтогазі» повідомили. За дорученням Кабміну встановлюють нову вартість – 8 347 гривень за 1000 кубометрів. Це дешевше, ніж було. Відповідно до зобов'язань перед МВФ, 1 травня газ мав подорожчати майже до 10 тисяч гривень за 1000 кубометрів. А наприкінці року ця цифра мала перевищити 12 тисяч гривень. 30 тюльпанових дерев висадили в Тернополі у парку Шевченка на Алеї Героїв. Організували захід громадська організація «Єдина родина Тернопільщини» та виконавчий комітет міськради. Як висаджували дерева, бачила наша знімальна група. О 12-й годині на набережні Тернопільського ставу висаджують тюльпанові дерева батьки та рідні загиблих учасників АТО та працівники міськради. Серед них Олександра Орляк, мати Олександра Орляка, який загинув у 2015 році під Дебальцево. Герої живуть доти, доки їх пам'ятають. І сьогодні ми закладаємо алею у світлу пам'ять тернополян, які захищали українську державу від російського агресора. Дуже символічно, що кожен із цих висаджених дерев символізуватиме пам'ять наших синів-героїв, їхній неоціненний внесок у державотворення. Висаджують тюльпанові дерева 60 осіб. Біля кожного працює по двоє людей. Голова організації «Єдина родина Тернопільщини» Мирослава Питак працює в парі з міським головою Тернополя Сергієм Надалом. Дерево – це життя. І я думаю, що наші загиблі воїни будуть жити в цій алеї, в пам'яті людей, в наших серцях і на небі. Начальник управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології міськради Олег Соколовський розповів, чому обрали тюльпанові дерева для Алеї Героїв. Тюльпанове дерево має таку властивість, на ній виростає тюльпан, він потім за зиму деревеніє, а на весну його виштовхує новий тюльпан. Тобто герої не вмирає, завжди постійно є тюльпан. Дерева закупили в лісових господарствах області, каже Олег Соколовський. На запитання, скільки коштують дерева, відповів так. Нам заборонили правоохоронні органи, да, тому що крадуть. Ми раніше говорили, крали, опилися, що з каштанами сталося, ні одного нема. Тому ми з суби не говоримо взагалі. Висаджували дерева 15 хвилин. Світлана Лазорик, Юрій Багрій, новини. У Тернополі за два місяці благоустрою висадили понад 4 тисячі дерев, повідомив міський голова Тернополя Сергій Надал. Громадську організацію «Єдина родина Тернопільщини» створили в квітні 2017 року, повідомила голова цієї організації Мирослава Питак. Її членами є 61 родина загиблих військових на сході України, які об'єдналися, щоб підтримувати одне одного. 50 продуктових наборів волонтери Тернопільської міської організації Товариства Червоного Хреста роздали сьогодні малозабезпеченим та одиноким людям на дому. 120 великодніх пакетів отримали в приміщенні організації. Подробиці у сюжеті Анжели Шове. Добрий день, добрий день. Олександр Васильович. Як?
Після смерті сина Лідія та Олександр Мельничуки з Тернополя залишилися одні. Напередодні Великодня до них прийшли працівники міської організації Товариства Червоного Хреста. Принесли продуктові набори з паскою, олією, маслом, крупами, яйцями. Волонтер Тернопільського міського товариства Червоного Хреста Оксана Темнюк розкладає пакет з принесеними продуктами. Де ж ви взяли гроші, щоб все купити такий нам великий подарунок тієї пасушки, якою я вже не спечу. Я щиро дякую. Вартість одного подарункового пакету – 200 гривень, каже голова Тернопільської міської організації Товариства Червоного Хреста Тетяна Лех. Цього року ми підготували 200 продуктових наборів, таких великодніх, де входить і пасочка, і масло, і ковбаска, і яйця, і ще деякі крупи, які людям будуть потрібні на свята, щоб класти в кошик. Частину продуктів для цього кошика нам допомогли зібрати наші спонсори, наші приватні підприємці тернопільські, а частину коштів пожертвував наш німецький Червоний Хрест, який є нашим помічником містечка Марх. Решту 30 продуктових наборів волонтери Червоного Хреста планують роздати потребуючим завтра. Анжела Шова, Василь Панчук, новини. Товариство Червоного Хреста України є всеукраїнською добровільною громадською гуманітарною організацією. 18 квітня 2019 року організація відзначила 101-ту річницю з початку діяльності. За словами Тетяни Лех, будь-яка людина, яка потрапила у скрутну ситуацію – самотність, хвороба, бідність, безробіття, втрата родинних зв'язків чи збройний конфлікт – може звернутися до працівників Червоного Хреста, щоб вирішити проблеми. Понад 2000 виїздів здійснило соціальне таксі в Тернополі за рік діяльності. Сьогодні минув рік з першого виклику. За словами диспетчера Тетяни Калиняк, безкоштовне таксі для людей з інвалідністю в Тернополі обслуговує 80 людей. Сьогодні в службу соціального таксі звернулось 3 людини. Григорій Порохняк їде на виклик до 65-річної Ірини Крук. Чоловік розповідає про те, як працює таксі. На початках було менше заказів, зараз до 15, до 16, а може бути і до 20 викликів за день, оскільки все ж таки про соціальне таксі люди вже знають. Ірина Крук викликала таксі вчора, сьогодні їде в обласну університетську лікарню. Нефрологія нирок, гемодіаліз. Я вже давно його знала, шукаю, що є, що є. Така то шофера не було, то так, щось там. А потім дали мені номер телефону, я подзвонила, і пан Григорій приїхав за мною, і все, і так мене забирає весь час. Григорій Порохняк показав, як облаштоване соціальне таксі. В ньому можна спокійно розмістити 3 інвалідних крісла, зафіксувати їх, і також є 2 місця для супроводжуючих осіб. Також цей автомобіль обладнаний спеціальним підйомником для того, щоб люди на інвалідних візках могли зручно, без проблем, попасти в салон нашого автомобіля. Що полегшує їхнє пересування. Багато розказують, що наше тернопільське таксі важко попасти в інвалідним візком. Тобто, чи немає багажного відділення, чи ще щось. Ця машина призначена саме для цього. Диспетчер Тетяна Калиняк розповіла, в яких випадках люди викликають соціальне таксі. Ми возимо і в державні установи, в лікарні, медичні заклади, і так за необхідності, хтось хоче до церкви поїхати, хтось хоче в магазин чи на ринок, а не має можливості в таке звичайне таксі сісти, викликає соціальне. Приблизно біля 2000 виїздів здійснила машина. Ну, викликів багато. Є кожного дня до 5 людей, і деколи і більше дзвонить, що потрібно кудись поїхати. Вони дзвонять попередньо, записуються. Є такі виклики, що на тиждень наперед записуються. Є такі, що за день-два дзвонять, або вже терміново там людина випадок зламала ногу, потрібно приїхати десь трампун завести. Таке. За словами волонтера Карітасу Аліни Муц, таксі не обслуговує лежачих людей, адже не обладнане для цього. Пальне та обслуговування автомобіля оплачує Тернопільська міська рада. В минулому році виділили 51 тисячу гривень. На 2019-й – 100 тисяч гривень. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини. Служба таксі почала обслуговувати клієнтів 24 квітня 2018 року. Це спільний проект Карітасу та волонтерського лідерського руху. Послуги надаються в межах Тернополя. Основною метою проекту «Соціальне таксі» є поліпшення соціального обслуговування осіб з інвалідністю, які не можуть самостійно пересуватися або пересуваються за допомогою візків, розповів директор благодійного фонду «Карітас Тернопіль» Андрій Марчук. У грудні 1994 року було засновано благодійний фонд «Карітас» у Тернопільській єпархії.
єпархії. Сьогодні у фонді працює 30 волонтерів, які отримали кваліфіковану підготовку. Це вся інформація на цю годину. Більше про події дня дивіться о 19-й годині. Залишайтеся з ЮА Тернопіль.